Знаєте, в чому головна проблема конспірологічних теорій про рептилоїдів? Вона зовсім не в тому, що їх ніхто ніколи не бачив в реальному житті. Справжня загадка в тому, що, незважаючи на повну відсутність доказів, мільйони людей по всьому світу абсолютно впевнені, що вони існують та керують нами. Коли ми чуємо слово рептилоїди, ми зазвичай уявляємо собі якусь божевільну суміш із низькобюджетного фентезі та наукової фантастики. Двометрові ящери з очима, як у змії, які вміють змінювати форму, харчуються людською енергією та займають найвищі посади в урядах чи очолюють так званий світовий уряд. Але насправді це взагалі не про ящерів, це про нас із вами. Про те, як працює наш мозок, коли він стикається з незрозумілим, і про те, як ми майстерно вміємо створювати собі ворогів, щоб пояснювати хаос навколо. Коли ми намагаємося зрозуміти, звідки виникла будь-яка теорія змови, ми зазвичай шукаємо конкретного автора. Людину, яка одного дня прокинулася і вирішила вигадати щось божевільне. Але з рептилоїдами все трохи складніше. Тут однієї конкретної людини, яка це все придумала, просто немає. Ця ідея формувалася поступово, нашаровувалася шар за шаром. Перший шар – це стародавні міфи про змієподібних істот, які були майже в кожній культурі. Другий – це вже масова культура минулого століття. Дешева фантастика про підземні раси та прибульців, які маскуються під людей. А зверху все це присипано псевдонаукою, яка намагається пояснити старі казки через призму біології чи астрономії. В підсумку ми отримали рептилоїдів. Результат спільної творчості тисяч оповідачів, письменників і шукачів істини, які збирали цей образ по шматочкам протягом цілих епох. Страх перед зміями. Щоб зрозуміти, чому ідея про рептилоїдів настільки живуча, варто подивитися не на сучасні новини, а на еволюцію нашого мозку. Науковці вважають, що страх перед плазунами – це вроджений механізм виживання. Найбільш відомою у цій галузі є теорія виявлення змій, яку сформулювала антропологиня Лін Ізбел. У своїй праці «Плід, дерево і змій» вона доводить, що необхідність швидко помічати змій була одним із головних факторів еволюції зорової системи приматів. Наш мозок розвивався так, щоб миттєво розпізнавати специфічні візерунки луски та звивисті рухи. Це підтверджують і дослідження психолога Арне Омана з Каролінського інституту. У своїх експериментах він довів, що людський мозок ідентифікує змієподібні форми та запускає реакцію страху в мигдалеподібному тілі значно швидше, ніж ми встигаємо усвідомити, що бачимо. Тобто ми спочатку боїмося, а вже потім розуміємо, що перед нами змія. Ця підсвідома біологічна напруга робить нас надзвичайно вразливими до образів рептилій у культурі. Цей еволюційний механізм став ідеальним фундаментом для виникнення стародавніх міфів. Наприклад, в Індії тисячоліттями існують легенди про нагів, могутніх істот з тілами змій, які живуть у підземних містах, володіють магією та можуть приймати людську подобу. В Мезоамериці одним із головних божеств був Кецалькоатль – пернатий змій, що керував людськими долями. Тому можна сказати, що теорії змов про рептилоїдів просто паразитують на цих біологічних та культурних аспектах людини. Оскільки рептилія – це істота, чию міміку ми не можемо считати, вона стає ідеальним втіленням чогось абсолютно інакшого. Люди не вигадали рептилоїдів у сучасному сенсі цього слова. Вони просто взяли свій найбільший біологічний страх і дали йому нову, актуальну для нашого часу форму. Фантастика. Роберт Говард. До того, як рептилоїди стали героями конспірологічних теорій, вони були персонажами популярної літератури. Сучасний образ ящера, що маскується під людину, не виник із розповідей очевидців. Він був сконструйований письменниками-фантастами на початку ХХ століття. Першим, хто трансформував розрізнені давні міфи у цілісну та захопливу концепцію, став Роберт Едвін Говард, творець легендарного Конана Кімерійця. Говард був майстром створення похмурих світів, де стародавнє зло завжди ховається десь поруч. У 1929 році на сторінках часопису Weird Tales вийшло його оповідання «Королівство тіней».
де головним героєм виступав інший персонаж автора – король Кул. Саме в цьому творі вперше з'явилися змії-люди – реліктова раса з долюдських часів. Головна ідея Говарда була справді революційною для попкультури того часу. Він наділив цих істот магічною здатністю приймати подобу будь-якої людини. Його змії-люди не ховалися в печерах. Вони вели тонку політичну гру, вбивали справжніх правителів, таємно посідали їхні місця на тронах та керували цілими державами, маніпулюючи людством. Завдяки Говарду в масовій свідомості з'явився та зафіксувався ключовий постулат, який через десятиліття став основою для теорій змов. Вони вже серед нас, вони займають найвищі кабінети і вони виглядають точнісінько як ми. Цей літературний образ виявився настільки потужним, що згодом реальні конспірологи почали сприймати художню вигадку як приховане істинне знання. Окультизм. Моріс Дореал. У 1940-х роках літературну естафету Говарда підхопив Моріс Дореал. Справжнє ім'я Клод Доггінс. Колоритна постать у світі американського окультизму. Він був засновником Братства Білого Храму, релігійної організації, яка поєднувала в собі ідеї теософії, кабали і наукової фантастики. Штаб-квартира братства розташовувалася в Седалії, штат Колорадо, де Дореал створив ціле поселення для своїх послідовників, стверджуючи, що саме це місце захищене від прийдешних катаклізмів. Дореал почав поширювати тексти, які видавав за стародавні откровення. Його найвідоміша праця «Смарагдові скрижалі Тота Атланта». Дореал стверджував, що знайшов і переклав якісь магічні таблички під час своїх подорожей до Великої піраміди в Гізі. Саме у своїх коментарях до цих текстів Дореал детально описав зміє-людей. Згідно з його вченням, це була стародавня раса з Атлантиди, яка мала зміїні тіла та людські голови. Він стверджував, що ці істоти володіють високими технологіями, живуть у велетенських підземних містах і протягом тисячоліть таємно контролюють людство, проникаючи у владні структури. Фактично, Дореал зробив головний крок для всієї сучасної конспірології. Він переніс вигадки Говарда з розряду художнього твору у розряд таємного окультного знання. Він переконав аудиторію, що описані в книгах істоти – це реальна загроза, яку світові еліти приховують від простих людей. Так і був остаточно сформований основний каркас теорії – підземне або іншопланетне походження, майстерне маскування під людей та тотальний контроль над політичними елітами. Коли наприкінці ХХ століття з'явився інтернет, ґрунт для теорії про рептилоїдів уже був ідеально підготовленим. Сучасна теорія змови. Девід Айк. Для того, щоб фантастичні оповідання або сектантські вчення перетворилися на переконання мільйонів, був потрібен той, хто об'єднає все це в одну просту та зрозумілу систему. Цією людиною став британський журналіст та колишній спортивний коментатор BBC Девід Айк. Його професійне минуле дуже йому в цьому допомогло. Він мав ідеально поставлений голос, харизму та вмів професійно тримати увагу аудиторії. У 90-х роках Айк вивів тему рептилоїдів із закритих окультних гуртків на рівень масової культури, завдяки неймовірній працездатності та мультимедійному підходу. Почав він з публікації книг. Його фундаментальна праця «Найбільший секрет» стала справжньою біблією для конспірологів. У ній він на сотнях сторінок із посиланням на власні інтерпретації історії та біології вибудовував на перший погляд логічний ланцюжок доказів існування прибульців. Далі були масштабні турне. Айк прославився своїми багатогодинними лекціями. Він збирав повні зали і навіть стадіони, де протягом 7-9 годин поспіль без перерви тримав аудиторію в напрузі. Також він одним із перших збагнув силу інтернету і створив власну платформу та форум, де тисячі людей змогли обговорювати цю теорію. Айк не вигадав нічого принципово нового, але він провів ретельний ребрендинг старих ідей. Він взяв біологічні страхи перед зміями, стародавні міфи про нагів, літературні образи Говарда та окультні тексти Дореала і упакував їх у сучасну обгортку.
Згідно з Айком, вся сучасна світова еліта – це прибульці-рептилоїди з сузір'я дракона, які вміють змінювати форму. Королівська родина Великої Британії, президенти США від Бушів до Обами та найбагатші банкіри світу, на його думку, є або самими ящерами, або їхніми маріонетками. Чому люди повірили? Може здатися, що теорія про ящерів надто абсурдна, щоб у неї вірити при здоровому глузді, але насправді вона ідеально лягає на особливості нашої психіки. Психологи виділяють кілька фундаментальних причин, чому наш мозок такий вразливий до подібних ідей. По-перше, це наша базова потреба у контролі. Ми живемо в хаотичному світі, де стаються пандемії, війни та економічні колапси. Сама думка про те, що все це ланцюг випадковостей, лякає значно сильніше, ніж теорія про таємний уряд. Нашому мозку легше прийняти страшну логіку, ніж повну відсутність логіки. Якщо світом керують рептилоїди, значить у хаосу є план, а отже теоретично на цей процес можна якось вплинути. По-друге, ми завжди шукаємо винного. Набагато простіше сказати «ми погано живемо, бо вони нами маніпулюють», ніж аналізувати складні геополітичні та соціальні процеси. Рептилоїди – це ідеальний зовнішній ворог, на якого можна скинути відповідальність за всі свої невдачі. Тут також грають роль і когнітивні пастки. Головна з них – підтверджувальне упередження. Якщо ви вже повірили в рептилоїдів, ваш мозок почне ігнорувати всі докази проти і чіплятиметься за будь-яку дрібницю, яка підтверджує вашу віру. Погане освітлення на відео, через яке зіниця здається вертикальною, або просто дивна міміка політика для фаната теорії змови вже беззаперечний доказ. Сюди ж додається апофонія. Наша здатність бачити паттерни та взаємозв'язки там, де їх немає. І нарешті величезну роль відіграє соціальний фактор. Високий рівень недовіри до влади та відчуття, що нас обманюють, створюють вакуум, який швидко заповнюється такими теоріями. Коли офіційні джерела втрачають авторитет, будь-яка альтернативна правда починає виглядати привабливою лише тому, що вона йде врозріз з системою. Чому саме рептилії? Ви коли-небудь замислювалися, чому ми не боїмося савців-змовників, чи, скажімо, птахоподібних еліт? Чому саме рептилія стала ідеальним кандидатом на роль таємного володаря світу? Відповідь криється в тому, наскільки сильно біологія рептилій суперечить людській природі. Головна причина – це холоднокровність. У нашій культурі це слово давно перестало бути біологічним терміном. Коли ми кажемо «холоднокровний», ми маємо на увазі відсутність емоцій, жалю та емпатії. Рептилії не мають міміки, вони не кліпають так, як ми, і ми не можемо считати їхній стан за виразом обличчя. Для людської психіки, яка звикла шукати емпатію в очах співрозмовника, рептилія – це втілення абсолютної байдужості. Якщо собаку чи коня ми можемо зрозуміти на рівні інстинктів, то змія чи ящерка залишаються для нас закритими. Це робить їх ідеальним образом чужого. У конспірології це працює безвідмовно. Легше повірити, що політик, який приймає жорсткі рішення, насправді не людина, а істота з іншою біологією, якій просто невідомі людські почуття. Рептилія – це буквально метафора бездушної влади. Чому ця ідея живе досі? Ми живемо в епоху неймовірної інформаційної доступності, але теорія про рептилоїдів не тільки не зникла, а й продовжує розвиватись. Головна причина її виживання – феноменальна адаптивність. Ця ідея працює як універсальний конструктор. Що б не сталося у світі, нова пандемія, запуск супутників чи черговий економічний форум, фанати конспірології миттєво вписуються у свою теорію. Таким чином, будь-яка новина стає ще одним підтвердженням плану ящерів. Сьогодні основним двигуном цієї ідеї стали соцмережі та алгоритми. Платформи влаштовані так, що вони підкидають нам контент, який викликає емоційну реакцію. А що може викликати сильнішу емоцію, ніж викриття чергової таємниці світового лідера? Алгоритми бачать наш інтерес і замикають нас у інформаційній бульбашці, де кожен другий ролик доводить існування рептилоїдів. Крім того, образ рептилоїда ідеально працює як мем.
Навіть ті, хто не вірить у теорію, використовують цей термін, щоб іронізувати над політиками чи багатіями. А коли ідея стає частиною попкультури, вона перестає потребувати доказів, вона просто стає частиною нашого інформаційного фону. Отже, рептилоїди – це не про прибульців із далекого космоса, це дзеркало наших власних страхів та еволюційна звичка всюди шукати небезпеку. Ми вигадали їх, щоб не визнавати куди страшнішу правду. Світом не керує зла воля, ним часто взагалі ніхто не керує. Хаос, економічні кризи, війни та пандемії не є частиною великого плану. І саме ця відсутність контролю лякає нас найбільше. Питання не в тому, чи існують рептилоїди насправді. Питання в тому, чи готові ми взяти відповідальність за своє життя на себе, замість того, щоб списувати все на міфічних холоднокровних прибульців. Дякую за перегляд, друзі. Рекомендую також подивитися одне з моїх минулих відео про 9 божевільних конспірологічних теорій. Переходьте за підказкою або за посиланням в описі. Також дякую спонсорам каналу за підтримку. Побачимось у наступному відео.